Це будинок Ірини Дорофєєвої. Внаслідок обстрілу в ньому повилітали вікна, виникли тріщини на стінах та пошкодився дах. Жінка каже, коли сталося потрапляння, в приміщенні перебувала донька. Сама була на роботі. Готувалися до свята і був прильот, і вона дуже злякалася. Дуже пошкоджена оця пристройка. Двері не можу відкрити, бо вона наглухо просто її вивернула. Криша з одної сторони, повністю там дірки були, все це залатали, поставили поки місце окон дерев'яшку. А хто латав? Строїтелі. Вони предоставляли бригаду. Це міська рада, так? Да, міська рада. Сьогодні на подвір'ї Ірини Дорофєєвої працювала комісія, яка фіксувала руйнування. Питали пошкодження, що зробили. Будуть далі вирішувати питання, там немножко дуже дах ще доробляти треба. Зараз подаю в дію поки що, а там вони самі кажуть, що куди. В состав комісії входить керівників департаментів управлінь, міського департаменту архітектури та містобудування, районної адміністрації, державної архітектурної інспекції, комунальних підприємств. Фіксуються всі пошкодження, це кровлі, вікна, несучі стіни. Все це вноситься в відповідний акт, які будуть внесені в Є-кабінет Офісу Президента України та в дію. Також ці акти будуть надані на руки жителям. Після війни вони можуть отримати компенсацію за пошкоджене майно. Всього мають обстежити 69 будинків у Заводському районі, які зазнали руйнування, зазначив Олег Слабишев. Для відновлення нині використали близько 1000 листів шиферу, 6 кубів деревини, близько 250 листів фанери. 50% кровель вже виконано. Десь у 30 будинках все вже по можливості виконано. Це все за кошти міської ради. Є де жителям здали матеріали, вони виконують своїми силами. Є де працює комунальне підприємство «Ремсервіс» та волонтери. Нагадаємо, російські військові завдали 2 ракетних удари по Запоріжжю 31 грудня. Одна ракета влучила у житловий сектор. Поранення отримали 4 людей. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.